У США хочуть запровадити податок на багатство. Із такою пропозицією до кандидатів у президенти звернулися американські мільярдери. Серед них фінансист Джордж Сорос, співзасновник Фейсбуку Кріс Гьюз, спадкоємиця кіноімперії Дісней Ебігейл Дісней. І отримані від податку гроші за 10 років, це буде близько 3 трильйонів доларів, пропонують вкласти у розвиток зеленої енергетики, охорону здоров'я і допомогу нужденним.